ніякого кнопкодавства. У Верховній Раді уперше запрацювала нова система голосування за допомогою сенсорної кнопки. Тепер, аби підтримати законопроект, нардепам потрібні дві руки, а кнопки доведеться тримати, поки не закінчиться час для голосування. Виходячи за таких умов, проголосувати за сусіда не вдасться. Чи позначиться нововведення на законотворчому процесі в Україні? Ходімо, дізнаємось у наших народних експертів. Ні. Чого? Тому що там одні олігархи, там немає ні одного робітника, ні одного вчителя. Там чисто клуб олігархів. Я ніякі закони поки, які б вони прийняли в інтересах народу, не бачу. Не знаю, мені кажется, хитрить будуть, все одно знайдуть якийсь спосіб. Якщо людям треба, вони доб'ються цього по-любому. Ні. Чого? Не спрацює. Чого не спрацює? Не знаю. Не вірите в них, так? Не віримо, не віримо. Та все одно свої хитрості знайдуть. Знаєш, нашу українську хмітливість, вони знайдуть способи голосувати за когось. Але я думаю, що такі кроки, вони все ж таки призведуть до зменшення такого фактора, як кнопкодавства. Як ви думаєте, що треба зробити, щоб взагалі зменшити? Ну, я не знаю, це потрібно, щоб в людини було в голові просто, що так робити не можна. Не повинно взагалі такого явлення бути, в принципі, як кнопкодавство, да? Тобто, ми голосуємо за другого чоловіка, такого не повинно бути, воно взагалі повинно бути на робочому місці, да? Тому я вважаю, що треба не просто ввести закон, да? Треба було ще раніше зробити, ввести штрафи, наказання, тобто якусь определену відповідальність за ось ці дії. Ну, сподіваюся, що як-то це допоможе, хоча... Ну, опять-таки, да, можу согласиться, что не всегда это работает у нас. Мне кажется, бесполезно что-то там изменить. А что треба робити, щоб не було на вашу думку? Я уже не знаю. Мне кажется, что все-таки нет, потому что, ну, это новаторство. Это всегда очень трудно, и мне кажется, что нет. Ну, тобто ви не вірите, да, в те, що вони так будуть працювати? Мне кажется, нет. Обійдуть, думаєте, якусь систему? Система всегда обходилась, и мне кажется, это, ну, это не первый раз. Мне кажется, что это долго будет, этот процесс. Не с нашими людьми, не с нашими депутатами. За допомогою технічних засобів виключно так. Тому що ніякої позиції серед депутатів, як ми бачимо, немає. Тобто навіть ті, хто прийшов зараз до Верховної Ради з тезисом, що кнопкодавство то заборонено, то кримінальний злочин, але навіть вони зараз кнопкодавили. Тобто це проблема, яка у нас з самого початку нашої парламентської діяльності взагалі в Україні, і доки що вона не була вирішена. Будемо сподіватися, що сенсорні кнопки вони якось вирішаться.